слух – це мишці. Ви в зал ходите? Качаєте? Качаєте. А слух теж треба качати. Це складно, це джаз, це пока, от ви там робите не формат. Я не збираюсь взагалі конкурувати з якоюсь російською музикою, дешевою, абсолютно ніякою для мене. В них має все скластися класно, тусім нормально. І тут я зі своїми Харанфіль, Рафат Дагундан. Це треба було бачити. Я обожнюю виступати, мені здається, що якби забрати в мене це, я би перестала дихати. Салям алейкум, вітаю, це проєкт «Обличчя вільного Криму», і сьогодні в мене надзвичайна гостя, українська співачка, моя найулюбленіша співачка Джамала. Салям алейкум, вітаю. Дуже рада тебе бачити, я так довго чекала на це інтерв'ю. Що запросила мене, теж давно чекала на зустріч з тобою. По-перше, я тебе вітаю з твоєю нагородою. Це класна подія, я завжди особливо якось пишаюся нашими людьми, коли їх бачу. З нагородами, з досягненнями. Для мене це прям важливо. Чох сало. Я сало. Як сьогодні твій настрій? Було складно зібратися, тому що певні є все ж таки завдачі в мене з приводу дітей. І я якось намагаюся і робити з усім всім і нову музику, там готую зараз новий сингл, тобі скажу по секрету. Це буде дует. Тож реально тут якісь збори хочуть зробити. І хочуть зараз зробити збори все ж таки якось вже більш креативно. Як ми всі зараз додаємо і творчості, і десь і гумору, і то сьо. Тобто паралельно от зранку, просто на твоє питання, я збирала старшого в школу, Селім захворів, збирала його до Біканаки, це бабуся, маму збирала в лікарню, тому що вона має лягати на обслідування планове. І паралельно у мене зуми з цими зборами, паралельно з артистом, з яким буду робити цей фіт, що робити, завтра запис вокалу, коротше, хто співає яку частину. Тобто це все настільки в мене тут переплітається з кашами і піснями, але я не жаліюся, я просто кажу, що це прям от таке мій ранок. Дует буде з чоловіком чи жінкою? З чоловіком. Вау. Напишіть, будь ласка. Як думаєте, з ким цей дует? Коли ти погоджуєшся або пропонуєш комусь дует, це з яких міркувань ти робиш? Це ти дивишся, щоб люди тобі підходили по цінностям, або щоб ця людина була на пікі слави, на хайпі і так далі. Чим ти керуєшся в цей момент? Музика і сенс. Коли Хлевнюк зателефонував, він побачив мене в «Поводирі» Олеся Саніна. Я співала пісню «Чому квіти мають очі». Він зателефонував, каже: слухай, мала, а ти що, сама цю пісню написала? Кажу: ну да. Вау, класна пісня. Слухай, у мене тут є пісня, і я вважаю, що тільки ти можеш її заспівати. Класна пісня. Давай свій бенд, пішли робити. І отак і було. Ми пішли робити, і Шуров на клавішних, мій бенд грав, і отак ми зробили зливу. З Альонкою, Альона, вона мені каже: слухай, хочу з тобою щось зробити на злобу дня. А в неї якраз був такий період, що постійно її хейтили за вагу, за то, за музику, за все. Я кажу: а давай оце забирай собі. І, коротше, отак я написала, виходить, приспів. Разом ми написали куплети. І в цей же період, чому у нас прям два дуети склалися, тому що я якраз паралельно працювала над своєю піснею «Жалі». А в мене інша біда. Знаєш, якби оце обмін історіями. Обмін бідами. Обмін бідами. Я кажу: оце в тебе забирай, а в мене жалі. Не тримати у серці, да? Відпускаю. Тому що, знову ж таки, обідочки якісь там накопилися, все це, вони не дають рухатися вперед. Каже, близько, давай, захожу.
І вона мені той же вечір брідж, оце все свій. І отак в нас склалося 2 дуети з Альоною. Ну далі там Монатік, це я, виходить, принесла йому пісню «Кличу». І я кажу, слухай, я от навіть не буду чіпати твою частину, тому що я знаю, що ти сам завжди класно теж пишеш. Але от мені здається, що вона взагалі якось не в твоєму стилі, дуже лірична. І мені хотілося б залишити цей вайб. Ми зробили «Кличу». Кого ще забула? Таяна. Небагато в мене, небагато, але всіми пишаюся. Таяна каже, ой, я так боюсь, не знаю. Але от така пісня. Це перше, є у світі земля красива. І все, нічого собі, вау, захожу. Все. І це воно настільки має бути іскра. І навіть останній дует теж. Або от за секунду, або я не думаю довго. Якщо думаю, то точно ні. Ти зараз дуже в насиченому періоді, Так. в тебе вийшов новий альбом «Рух», Так. один з моїх найулюбленіших. Дякую. І ти колись говорила, що це прям такий весняний, і прям дуже хочеться рухатись під нього. І насправді це один з тих альбомів, який повертає в життя, знаєш, Супер. бо зима була дуже складною для всіх нас. Не відпускаю досі, мені здається. Так. От як тобі вдається балансувати? По-перше, це, напевно, теж моє виховання, така натура, що я намагаюся не заганяти сама в себе в сум. Що це означає? Як це працює? Тобто дуже часто ми себе накручуємо, здебільшого. Так, погано, тут не склалося. Напевно, наврочили, напевно, щось там десь не так і так далі. І ми вже таки впадаємо в якесь коло. Я теж можу піддаватися під це, але все ж таки борюся з цим. І це мені дає оцей баунс, оцей проміжок для того, щоб туди все ж таки насичити позитивними речами. Ага, ми там, не знаю, банально, живі, там, десь там нещодавно буквально потрапила дуже близько до наших будинків, там знайомих і наших. Все одно всі живі, здорові, і це головне. Ставиш на цьому якісь плюси. Далі, знову ж таки, я випускаю цілий альбом нових пісень під час повної розрухи. Як це відбувається? Світла немає, зима холодна, війна триває кожного дня, настрою нема. І все це ти все одно витягаєш себе за коси і починаєш писати пісні про кохання. Знову ж таки, як це працює? До кінця не розумію, але намагаюся знайти в собі себе, насправді. Бо всі мої пісні про мене. Якісь почуття, шукаєш, знаходиш, намагаєшся закарбувати цей момент швиденько, знаходиш людей, з якими вже працювала, так, алло, Жека, давай, іди сюди, алло, Лукас, Даня, що ви, де ви, жух. Тобто постійно намагаюся робити цей рух мій, тому і альбом «Рух мій». Тому що все навколо руху, який не зупиняється. Думки про що тебе надихають, щоб ти не переставала творити? Люди, життя, люди, яких я люблю, моя родина, моя країна, мої оточення. Мені хочеться робити для моїх фанів, мені хочеться їздити з концертами, я обожнюю виступати, мені здається, що якби забрати в мене це, я би перестала дихати, реально. І кожен раз, коли я зараз їду в тур восени, кожен раз, коли ми малюємо цю карту, коли ми малюємо цю мапу міст, це страшно. Чому? Тому що зараз це не так поїхати, знаєш, як думають, зірковий тур, лакшері. Приїхав там собі, там в тебе сцена, райдер, світло і кайфуй. Ні, це нічого подібного. Кожна зала – це без оборудування, без гримерних майже завжди, навіть іноді без туалетів буває. Дуже бувають жахливі умови, холодні зали, іноді сидять люди отак в куртках, ти виходиш, перша, друга пісня, і вони вже потрохи, знаєш, як
відпускають себе. І я от люблю цей ефект, коли на концертах стається оця магія, що люди, ну, як оживають. І от заради цього я, напевно, і створюю нову музику попри все, попри обстріли і все це не надихаюче наше сьогодення. І люди надихають, дуже надихають, їх коментарі надихають про те, що мені дуже подобається, от ти кажеш, що альбом, він такий свіжий, найбільше, що, напевно, передає його, не просто кажучи там про музичну складову, про саунд і так далі, а от саме те, що він дійсно мені вдався дати от такого свіжого повітря. Через те, що кожне слово, кожна нота, я все виміряла, і він настільки щирий. Як тільки мені, знаєш, якесь слово там ставало колом, так, все, обираю. Тому що от все має бути настільки, як джерело, яке просто лється, знаєш, і от нічого тебе не наламує. От так мені хотілося. Ти в цьому альбомі дуже чесна. Клас. Дуже красива. Дякую. Я маю це відзначити, насправді. Дякую. І цей альбом, ну, відзначають всі слухачі. Вони пишуть, що ти в ньому взагалі інша. Ти відчуваєш це? Ти інша? І якщо так, то що в тобі змінилося? Дивись, як я думаю, що люди в цілому мають змінюватися. Якщо вони не набувають, є питання. І це не про вік, це не про досвід, це суто про набаченість, наслуханість, наживленість. Тобто ти живеш і здобуваєш, ти стаєш більше. Ти знаєш, як оце потрапляєш, є такий театр в Бразилії, коли там оці величезні кукли йдуть вулицею. От ти просто за своє життя ти маєш вирости. І знову ж таки, це не просто здобутки, нагороди чи що ще. Це саме ти всередині, ти маєш розростати. Тому я відчуваю, що цей альбом, в ньому є точно я, і, звичайно, я інша. Я вже, яка народила 3 синів, я, яка прожила дуже багато якихось таких сумних речей, втрату близької мені людини, багатьох людей насправді. І це все дає якийсь, знаєш, відтінок. Це якби, от уяви собі, що це гамма, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. От забери ти хоча б одну ноту, не буде повноцінної музики. Так і з почуттями. Має бути злість, має бути сум, має бути кохання, має бути розпач. Як тільки ми в собі закриваємо, заглушаємо якесь почуття, то тоді ми шукаємо, до кого піти, психолог, алло, ти де. Ну, типу, тому що важливо, щоб все було. Так мені, отак і відчувається цей альбом. Там є всі відтінки мене. Там дратування, це замовкни, самота, це про такий стан, який я дуже люблю. Отаке, знаєш, трошки меланхолії, посидіть, подумати, там щось. Сонячна система, дім, це отака Джамала, яка постійно всіх заряджає і каже: камон, все добре, все буде добре, і це теж я. Так, це там більше десь електронного саунду, там десь більш відкритих пісень на кшталт флірт, про взагалі зустріч з моїм чоловіком, з Бекіром. Я ще думала, знаєш, типу, вау, це я наважилась розказати прямо, знаєш, як ми зустрілися. Ну, тобто ця пісня із таких пісень, які ти пишеш, типу, для себе. От я написала її для себе, але в якийсь момент я зрозуміла, що вона може стати в альбом. Але мені в цілому це таке дуже логічно моє
авторське продовження. Знову ж таки, увага, не плутати це з таким альбомом, як «Хрим», тому що це скоріш дійсно такий як сайт, величезний проєкт. Це продовження моїх авторських пісенних альбомів. І пісенний в даному випадку це головна думка, тому що пісня складається. Це складніша форма, мені здається, взагалі, яка існує, тому що от куплет, приспів, брідж, і от дай розкажи якусь історію. Тобто має бути сюжет. Я обожнюю цікаві сюжети саме в піснях, але правдиві. Іноді драматичний, як, наприклад, в пісні 1944. Але там так само є сюжет. Розумієш? І він, тобто, срежисувати, побудувати цю форму, це от моє улюблене завдання як авторки, щоб пісня тебе тримала, щоб не було скучно від куплету до приспіву, від приспіву до бриджу, а тим паче зараз. Зараз взагалі контент не біжить, а летить. Це точно. Він просто за 5 секунд дається на те, щоб людина затримала там якісь. Я ненавиджу знімати тіктоки, особливо ліпсінги, чесно тобі скажу. Але це те, що допомагає просувати пісню. Я можу співати там будь-що, лайви люблю. Я взагалі люблю платформу TikTok як просування своє. Але в цілому це не моя така улюблена тема, знаєш, там, від якої я там кайфую сильно. Але в цілому я розумію, що час такий, що треба заспівати дійсно там 150 тіктоків, мільйон якихось там рілсів, і тоді, можливо, якась пісня зачепить. Чому? Бо дійсно дуже багато релізів, дуже багато всього виходить. Навіть я можу тобі сказати, моє спостереження в українському просторі прозвучить дуже драматично, але я так думаю, що української музики доброї зараз більше, ніж людей, готових її слухати. На жаль. Дуже багато класної музики, дуже багато. І дуже багато недооціненої. Чому? Бо аудиторія кудись зникла. Можливо, вони поїхали. А ти можеш сказати, кого ти вважаєш недооціненним? Ну, дуже багато. Дуже багато. А кого ти слухаєш? Ну, от нещодавно виходить там дует той же Ануки і Марини Круть. Ой, так. Що там, є мільйонні перегляди? Ні. Манікен. Це от прям такий найближчий моя бульбашка, знаєш. Але це моя бульбашка, в яку я вірю, що це якісна, крута українська музика. Ну, та ж сама Злата Огнєвіч. Тобто в неї, я дуже радію, що в неї зараз якось от склалося і понеслося. Це круто. Даху-браху теж там знають, ледь-ледь. Ну, типу, вона збирає тут солдаути, це супер. Але в цілому теж я вважаю, що можна більше їм любові. Та багато хто. А чим ти це пояснюєш взагалі? Теж дуже круту робить музику, але теж я не бачу, щоб там були якісь там мільйонні перегляди і це все. Я вважаю, що знову ж таки буду дуже строга. Якщо ми кажемо, от в нас таке запит до суспільства. Ми хочемо, щоб у нас тут народилися Лятошинські, Скорики, розумієш? І от пам'ятаєте, от Івасюк, які пісні писав, і це все. Так розумієте, в чому прикол? Слух – це мишці. Ви в зал ходите? Качаєте? Качаєте. А слух теж треба качати. Слух, він накачується. І якщо ви слухаєте 3 ноти, ABCD, то не накачаєте ви його. Треба запам'ятати більш складні вокальні якісь візерунки, більш глибокі сенси. Це теж напрацьовується. В мене є класний приклад в цьому сенсі Нідерланди. Ти прикинь, там взагалі немає поп-музики, як такової. Ну, типу, там вона є, але для нас це не поп. Ну, я ж теж тут не поп. Я ж тут теж джаз, соул, хто завгодно, тільки не поп. Але в чому прикол? Що як тільки є якась складність, трошки вокальна, там, гармонія, десь ритм, там, не
просто пряма бочка. Все, типу, це складно, це джаз, все пока, от ви там робите не формат, і все. І я якось третя сцепилась з кимось там, типу, що, а ви робіть нормальний контент. Що? Що? В сенсі робіть нормальний контент? Я не збираюсь взагалі конкурувати з якоюсь російською музикою, дешевою, абсолютно ніякою для мене. Коротше, це навіть не обговорюється, я просто дратуюся сильно через те, що мене ще і провокують на те, що, мовляв, ми слухаємо це, тому що у нас там типу нема. Да в нас дофіга класної музики. Просто ти дійсно права, вона складніша. Ну, Боже, а які роблять зараз, знову ж таки, і відео всі намагаються робити, і контенти, і, ну, Боже, це вау. Але люди, я ж кажу, от просто мені здається трошки або забагато класного українського контенту сталося, і просто немає стільки аудиторії. Просто немає. І все. Ох, ну я не знаю, але все одно продовжують в Україні, на превеликий жаль, слухати російську музику. Вона примітивна, вона суперпроста. Продовжують, і це може і бунт. Хтось мені зустрівся з колег, не буду називати хто, але сказав, поки не буде в цьому, типу, умовно кажучи, точного заборони, нічого не буде. Я кажу, ну це ж, виходить, не така вже демократія. Ні, ти не розумієш. Це має просто от прям одним махом. Але так було в наших сусідів-поляків. Теж один раз в мене було інтерв'ю з польською журналісткою на тему того, як вони перейшли з Совка в цивілізацію, в Європу. Вона сказала, що одним махом. Одним махом от просто от все, капець. Якщо ти щось там слухаєш, поліція, все закрили, забрали. Ого, я кажу, це ж прям жорстко. А як? Отак. Ну, типу, я не знаю, я не буду зараз тут точно підіймати бунт, але я кажу факт про те, що з цим щось треба робити, тому що мені справді шкода, бо поїдуть, просто поїдуть десь дійсно в найближчі країни, Польща, там десь шукати. Знаєш, іноді думаєш, блін, да сісти просто в якомусь клубі і не боротися з цією конкуренцією, тому що вона просто якась, ну, ненормальна. Ну, типу, вона не те, що, знаєш, там це за якість, це за кількість. Вже йде така боротьба за кількість, але точно не за якість. І ці боротьба цих палаців спортів, я не знаю. Ну, от мені здається, воно трошки штучне, тому що всі артисти вкладають, витряхають все, продають дома. Я не знаю, щоб просто провести концерт, не знаю. Мені складно це уявити, тому що коли я робила в 2017-му свій перший палац спорту, це було дуже логічно, тому що якраз в цьому році ми зустрічали Євробачення, і я як на правах господині зустрічала всіх єврофанів і все, і воно було дуже логічне, і це було шоу I Believe in You, і це, коротше, я думаю, що якось воно було спокійно і логічно, не було такої ажіотації от з цими, знаєте, хто зробить більше світла, хто довезе більше звуку і оцього всього. Ну, насправді, знову, коли ми кажемо про, і зараз дуже модно і трендово це писати, це світовий рівень, це світовий рівень. Друзі, ну, світовий рівень, для того, щоб знати, як світовий рівень, треба хоча б виїжджати трошки, дивитися на фестивалі. І, ну, коли ти вмикаєш, знову ж таки, ту ж Гоачеллу, і такий, о Боже, ну ти думав, що тут світовий рівень, а потім вмикаєш Гоачеллу на секунду і розумієш, що є над чим працювати. Це добрий знак. Мені, наприклад, от шкода, що жодне з шоу, а саме так я називаю, шоу «Хрим» в жовтневому з повним солдаутом і в оперному не потрапило, знаєш, в ці топ-шоу року. От прикинь, жодний раз не потрапило. Жодний раз не потрапили в топ-шоу. А це насправді був світовий рівень. Тому що там якість і картинки, і звуку. Ну, я не знаю, ті люди, які 3,5 тисячі були там в цьому залі, вони точно можуть це підтвердити, що це було
правда, дуже круто. Gider pazara, uğratırlar nazara. Halim oldu tegeller, kendi dikilsin mezara. Aman ölüm oh, civanım oh. Halim oldu Це було за рахунок, знову ж таки, підтримки людей. Це було за рахунок фанів, це було за рахунок людей, які справді вірять, знаєш, в цю музику. І я їм завжди буду вдячна, тому що, знову ж таки, щоб все це озвучити, таку кількість музикантів, в такій якості, без пререкордингу, а ми можемо говорити тепер про це відкрито, коли ми бачимо іноді на сценах оркестри, вони точно в 50% вони записані. Тому що це коштовна річ. Коштовна річ визвучити наживо оркестр повний склад 150 музикантів. Це повір мені. Тому що я коли записувала альбом «Хрим», мені здавалося, що я вже майже готова продати почку, щоб це склалося. Клянуся. Тому що, щоб кожен інструмент, щоб ти його, так, знаєш, як на хмаринку поклав, і щоб він полетів. От тобі скрипочка, от тобі флейточка, от тобі віолончелька, а от тобі труба, а от вокал полетів. Ну, типу, це капець. Це дуже складно. Це звучить як, типу, знаєш, тютю, але це реально тютю. Воно завдяки такому от фанатизму, воно тримається як, знаєш, на такій якості. І коли мене там питають: вау, а де ви робили мастер альбому? Де ви робили запис? Це ж як всі іноземці були впевнені, що це робилося на Abbey Road. Уяви собі, на Abbey Road. Вони всі кажуть: ну так це ж BBC Philharmonic Orchestra писав і Abbey Road. Кажу, ні, це все писалося в Києві, це все писалося в будинку звукозапису завдяки, знову ж таки, тому що там зібралися абсолютні фанати. Але це моя здібність збирати фанатів. Тому що я сама фанат, і от мені, знаєш, от я не люблю не фанатів. Тобто я люблю завжди будь-які справи. І коли я збирала Сергія Круценка, Максима Гладецького, Кирила Карабиця, Артема Рощенка, є ці записи про те, ми виглядали як люди, які просто повністю з'їхали з глузду. Тому що ми отак, так, ні, посадимо разом, ні, розділимо, ні, давайте разом писати, ні, це завадить вокалу, ні. Ну, тобто це, знаєш, це як хрустальна ваза, вона просто робилася, і завдяки цьому фанатизму, завдяки віртуозності, не побоюся слова, і народним інструментам, і саме солістам, яких я зібрала, тому що дуже часто теж думають, що в альбомі «Хрим» це якийсь існуючий один оркестр. Ні, це окремо зібрані музиканти, з яким я кожним віталась, пригощала пловом, самсою, варила каву для них. Це справжній острів був, коли ми це записували, тиждень. Ми це все варили, і це було, ми прям сумували всі за цим. Це, знаєш, це навіть, як то кажуть, іноді там в кемпи їздять, там потім там сумують за цим вайбом. Але у нас справді вдалося зробити оцю атмосферу для того, щоб створити абсолютно справжню музику. От зараз, до речі, я слухала альбом «Рай», в неї теж записаний, до речі, оркестр лондонський на Abbey Road.
і мені було з чим порівняти. І я можу дуже пишатися тим, що, по-перше, ми були перші. Ми робили це ще до того, як це стало мейнстрімом. А по-друге, я, звичайно, розумію, що це аранжування Ханс Циммера і все. Але ми це все робили тільки живими людьми. Що це означає? Бо Ханс Циммер дуже часто прописує електронні плагіни. Вони дуже класно звучать. Ти просто, от як тобі поставиш там скрипку штучну або живу, ти 100% не зможеш сказати, чесно. Настільки вони якісні. Але вони використовували ці бібліотеки для того, щоб записати оркестр. А ми пішли по складному шляху. А ми просто вирішили позвати ще людей і записати це наживо. Давайте так. Я Да. дивилася деякі кадри, Да. записані під час запису, Да. точніше репетиції альбому «Храм». І це коли ви окремо записуєте з кожним партію, коли стільки людей, і більшість з них, ну майже всі з них, не кримські татари, Так. виконати так ідеально оцю кримсько-татарську, знаєш, музику, це треба, я не знаю, скільки сил треба було вкласти, і ще я знаю, що приїздили музиканти навіть з Криму. Звичайно, на це запис. була складність, і зараз, на жаль, дійсно, я їх не називаю, щоб не казати, дійсно. Ну, не Давай, нашкодити їм, не дійсно, будемо да. дійсно про них казати, тому що все це складно. Але я цим дуже пишаюся, що вони приїхали, вони дивовижно зіграли. І зараз, коли я вже подорожую, а я можу сказати, що я подорожую з альбомом «Крим», тому що в листопаді були гастролі в Катар, і там же я грала цей альбом з Катар Philharmonic Orchestra. І мені є з чим порівняти. Це був BBC Philharmonic, і наш оркестр, і Катарська філармонія. І от уяви собі, що наче це ноти, наче це одна музика, але магія, абсолютна магія цієї музики в тому, що кожен, хто її грає, наче одягає її на себе як одяг. Салям алейкум. مساء الخير. Добрий вечір. Good evening. I'm so happy to be here. Welcome to the warm world of the throne. Your Excellencies, all the guests. It's such an honor for me to share this stage with one and only Qatar Philharmonic Orchestra. Катар Philharmonic Orchestra був італієць на контрабасі. І він такий красивий чорнявий чоловік, і він так, знаєш, от я вже хотіла там майже йому сказати «Салям алейкум», там щось таке, але він такий «Пічере». І я розумію, що, але він, коли він грає, таке відчуття, що він точно там з Хорозєня, розумієш? І от такі моменти, вони роблять альбом «Крим», проект «Крим», шоу «Крим» по-справжньому світовим. Тобто це така, знаєш, це як кабель, який ти підключив, і де б ти не був, ти дістанешся цієї енергії. Оце воно. І, звичайно, хотілося б поїздити ще побільше з цим. Він коштовний, він непростий, тому що багато людей, багато складнощів, саме дипломатичних. Як це пояснити, як це, тому що давай не будемо, що там вже це скривати, але все одно, так чи інакше, навіть для тої самої Америки, коли я подавала альбом на Греммі, саме назва, я думаю, здебільшого, саме назва могла бути, не то щоб помилкою, але саме назва могла стати тригером. Тому що альбом під час окупації, під час війни, який називається «Crimea», якби, тому я думаю, що це
незважаючи на те, що там американці її підтримували, і я зустрічалася особисто зустрічалася з Байденом і з іншими першими людьми в Америці. Але тим не менш, в тому ж самому Kennedy Center Honor мені сказали, що свідки ви з Криму? Ага. Ні, ну давайте будемо відвертими, що Крим же завжди там, якось Севастополь, вони ж завжди там, хотіли. Я кажу, ого, і це мені каже президент Кеннеді, саме холу концертного. І вони теж не дозволяли мені і прапор, не дозволяли мені казати «Слава Україні». Але все одно я це зробила. Я все зробила і... І ти навіть заспівала, да, здається? Так, я заспівала шматок гімну, тому що я не знала, як це вплести мені в контекст мого виступу, тому що я мала вийти і представити Hozier і Brandy Carlile. І я мала їх представити і сказати там «Welcome to the stage», а тут раз, якби такий перехід, а мені треба сказати про Україну. І звичайно, я додала вступ пісні, поки там гітара я така, ще не вмерла Україна, ні слава, не воля. І так непомітно поміж там, знаєш, гітарними соло, я там воткнула це, знаєш, і така, і завмерла. Думаю, боже, зараз проженуть, не знаю, що зроблять. Але це був прайм-тайм CBS на Різдво. І тому, звичайно, в них не було вибору. Тим паче, це був фінал концерту. Вони це навіть переклали. І я була дуже вдячна їм за те, що вони це зробили. Ти знаєш, я тобі неодноразово говорила, що я велика шанувальниця твоєї творчості, але звісно, що альбом «Харем» – це моя любов ever. Тобто це альбом, який залишиться назавжди. Ти зробила роботу просто на віка. І це такий, насправді, скарб для нашого кримськотатарського народу. Про тебе, по-перше, всі говорять, що ти гордість кримськотатарського народу. Мені дуже цікаво, що ці слова викликають всередині тебе. Це відповідальність, це приємно, це от що за емоція? Це відповідальність. Це величезна відповідальність. Звичайно, я намагаюся завжди дякувати, завжди згадувати людей, які допомагали мені. Тому що, знаєш, все одно оця моя кримськотатарськість, вона ж взялася не просто з повітря. Це і мені баба, мій батько, це і Хартана, і Харбаба, це і музиканти, які приходили. Я балована дитина, тому що в моєму дитинстві в мій двір приходив Енвер Ізмайлов і грав на гітарі з моїм батьком. Неймовірний скрипаль. І я назавжди запам'ятаю, це геній, абсолютний геній Шемсєдінов. Це такі музиканти, це просто топ. І Берега, і Ремзіага, і всі. Ну, Боже, тут там просто такий склад музикантів був. І Сервер Какура, який збирав нас всіх дітей, і там вчив з нами пісні. Моя перша пісня, умовно кажучи, в поп-сегменті кримськотатарської була «Ебабіль». Це була official, моя перша поп-пісня. І багато людей, які мене надихали. Ну і, звичайно, та касета, яку подарував мені хтось з музикантів прийшов, я чесно не пам'ятаю, але подарували мені касету Сабрії Реджепової. І я пам'ятаю, що це настільки мене вразило. Батько ставив там постійно якусь автентичну музику. Він збирав ці касети, то там якісь ліванські там виконавці, турецькі, звичайно, музики дуже багато звучало. Але коли я чула цю співачку, в мене просто завмирало все. Ну, звичайно, це і Зарема Ханум, яка дійсно надихала тоді нас всіх абсолютно, тому що це такий голос, це така природа і все. Багато імен. Зараз когось навіть боюся не назвати. Але це всі імена, які мене, вони складаються в цей альбом «Хрим», розумієш? Вони є
саме те, що, звичайно, коли я вже готувалася до запису, це було багато музики. І навіть абсолютні ноунейми. З весілля я могла слухати запис, наприклад, з Ташкента. Там якийсь хтось співав, і навіть немає, на жаль, жодної ознаки, хто це може бути. Але, наприклад, в Кені Алде Гамбіні пісня, там оце все мілізматика, вона дуже важлива, але її записаної ніде не було. І мені потрібно було послухати такий варіант, такий варіант, такий варіант, такий варіант, такий варіант, такий варіант і зібрати з нього, який я вважаю, як виконавиця в даному випадку, найбільш автентичним. З яких, чим я керувалася, умовно кажучи, складаючи цей пазл. Дуже часто бувало так, що мелодія ходила селами. От з'явилася мелодія, от, наприклад, «Пенджерeden har geliyor pencereden». І от вона ходить. От вона в Кучукозені, от вона поїхала в Ахяр, от вона Харасу-Базар, от вона там, от вона сям. І там усюди вона набуває нових слів. Хтось своє значення туди, хтось там по-іншому співав, тому вона і народна, розумієш? І тому мені важливо було дізнатися перше джерело, от звідки, чому в мене в альбомі «Крим» обов'язково підписано, звідки походить. Звичайно, вона могла походити звідусіль, тому що її співали і там, і сям, і в різних куточках. А після депортації так взагалі їх співали всі і усюди. Але от важливо було знайти там, де вона народилася, яка була притаманна ментальність. І це вже, знаєш, мене якось відводило навіть в якусь документалку National Geographic, тому що це треба вже і тоді розкопувати саме ментальність притаманна регіону. Ага, от такі єлебойські, вони там такі більш романтичні, якісь такі такі мяу-мяу-мяу, а там ти більш в степах, вони такі більш серйозні, там Дагларин-Йолари, наприклад, да? От одразу по музиці. Дагларин-Йоларедо! Чох-чох-чох, і зразу такі прям відчуваєш, як він там сів на когось коня чи що, і поїхав. Тобто от такі моменти допомагали мені більше зрозуміти і саму себе. І коли оцей шлях, і саме коли ми працювали над альбомом, це було вау, це фантастичний час, тому що це і повне занурення в мову, це і в вимову, і в мелізматику, і дізнатися, що там, як там, а чим жили. Ага, а там в Керчі, там було то-то, то-то, там це був прохід, це був взагалі такий супер товарне місто. Тобто, значить, в них було більше обміну, значить, у них були там більш вирувало життя. Тобто, от, знаєш, намальовувати собі то, що зараз в цілому можуть зробити штучним інтелектом, да, там задати, умовно кажучи, завдання, то-то, характер такий-то, і погнали. І, в принципі, можна зробити собі якесь уявлення, тому що, як ми знаємо, інформації, на жаль, архівів наших, інформації, музики, всього дуже-дуже мало. От дивись, я розумію про все, що ти говориш, бо я знаю стан кримсько-татарської літератури, музики і всього. Ти провела неймовірно дослідницьку роботу. Тобі образливо, коли люди от просто послухали і не занурюються, знаєш, от в цей процес роботи, в цей величезний шмат роботи і сил твоїх вкладених? Я в себе запевнила, що це з часом. Для цього потрібен трохи час. Знову ж таки, я робила цей альбом точно не для того, щоб, знаєш, там якось почивати на якихось лаврах чи щось таке. Мені приємно, що дали найвищу відзнаку, як Шевченківська премія. Мені приємно, що дійсно він був запрошений. Чому він? Я прям навіть себе відокремлюю, тому що от саме альбом «Крим» вперше був виконано повністю в Ліверпулі під час Євробачення. Просто небо, 15 тисяч людей. І це прям була подія.
іноземці, кримськотатарська мова, яка звучить з симфонічним оркестром. Це, в принципі, дуже складна форма для будь-якого залу. А ти уяви собі просто небо, де люди з пивом прийшли на фестиваль. Тобто в них має все скластися класно, тусім, нормально. І тут я зі своїми Харанфіль, Рафат Дагандан. Це треба було бачити. Є кадри, і це було класно. Люди плакали, люди підходили, питали, звідки ця музика, звідки вона родом і так далі, і так далі. Так що мені не образливо, звичайно, ні. Тому що я вважаю, що я таки мріяла про те, щоб ця платівка, вона не мала часу. Тобто в ній немає жодної відсилки до сьогодення. В якому році вона записана, неможливо зрозуміти за рахунок того, що там немає ніякого продакшену сучасного. Умовно кажучи, немає клавішних, бас-гітари. Все, що має властивість старіти. Тобто ми зараз точно можемо сказати, так, це музика з 80-х, це з 70-х, це з 2000-х. За рахунок чого? Наявність звучання, звуків, стилів. Це музика поза стилями, поза межами взагалі якогось року. Вона дійсно вийшла така time traveler. Я згадую зараз, тобто 24-й рік, 5 травня 24-го року. Я пам'ятаю, як ми прийшли в оперний, було дуже багато людей. Це, от ти сказала, що люди, які були присутні, скажуть, що це було дуже круто. Я була там, я кажу, що це було дуже круто. І неймовірно, мені особисто було приємно дивитися за тим, як відреагували на цей альбом в Криму, на нашій батьківщині. І я тоді для себе просто сказала, що альбом «Харим і пісні Джамали» – це теж спротив. Бо попри все, люди ділилися в мережах твоїми піснями, знімали Крим, накладали Арафат Дагандан, або Харанфіль, або якусь іншу пісню. От ти ж це бачила? Так. Що всередині тебе було в цей момент? Бо більше тобі скажу, я реально за цим спостерігала. І саме з Кримом я чекала, прям, знаєш, я як ждун, я спостерігала, дивилася, ой, хтось відмітив, а хтось не відмітив. Ну ладно, нічого страшного. Типу, я бачила, що багато там на фестивалях співали. Вони заглушали мій голос, але співали. Типу, зрозуміла, що це там порушення всіх прав, але настільки я була щаслива, що вони це чули. Вони це бачили, і для мене це була така, знаєш, все одно, вони якось це оцінили. Для мене це важливо, і, звичайно, більш старші люди, вони, знаєш, якби, не те, що більш сміливіші. Ну, я тобі можу сказати, що і це теж. Вони і дзвонили батькові, там, друзі, музиканти, і писали, і прям цілі рецензії, відгуки. Це було прям вау. Звичайно, багато колег, вони все ж таки старалися або там запостити, а не відмічали, але все одно я то це розумію. Я без будь-якого там осуду, я точно це ціную і дякую. Чи слідкуєш ти за музичною індустрією в Криму, саме кримськотатарську? Піддивляюсь. Скажімо так, я піддивляюсь, звичайно. І є багато класних нових виконавців. Звичайно, я розумію, що за рахунок того, що є закритість, так? Тобто це дуже так, не хочеться там когось ображати, але воно буває дуже містечково. Тому що, бо знову я з цього почала. Для того, щоб набуватися цього світового рівня там чи щось, це не про меншу вартість, це про досвід, це про навчання. Це треба їздити по фестивалям, по мастер-класам і набуватися. От буквально нещодавно я була на Майкл Джексоні кіно і згадала свою історію, яка в мене була дуже драматична.
14 років я побачила конкурс в Москві, який, значить, перша премія – це навчання в школі Джексона. Навчання в школі Джексона по його техніці, по його системі, типу, як рухатись і не збивати дихання і співати. Ну, тобто, це ж була його абсолютна фішка. І ми з Евеліною, з сестрою, ми зібрали всі гроші там з дому, щоб купити квиток, поїхали. І моя Евеліна поїхала зі мною як старша. Ми приїжджаємо туди, тиждень з нами займаються, там всякі іноземні викладачі, я просто в повному захваті. Евеліна в шоці, боже, тут якісь коучі, там щось, імпровізація, джазова імпровізація. Я там супер блищу, тому що всі такі вау, звідки ти, чух-чух, там, типу, потім щось там на дихання, потім на діапазони, вони такі, вау, це ти така крута дівчинка, і все. І потім ми готуємося, і потім в якийсь момент чувіха, головна цього фестивалю, цього конкурсу, запрошує, каже, так, Джамаладінова, ага, а що за Джамаладінова? А хто з нею старших? Евеліна моя виходить, якій 16 років. І вона заходить з нею в кабінет, і, значить, і потім виходить Евеліна вся в сльозах, і вона їй каже, типу, умовно натякала їй на хабар. А потім сказала, що і взагалі у вас прізвище таке, Джамаладінова, це що? Це татарське? Ну, типу, і отак, типу, дуже зневажливо. І сказала, я вас не допускаю. Через тиждень після, вже, коли от завтра конкурс, а та інша жінка, яка нами опікувалася, яка з нами займалася по всім цим кружкам, вона підходить до мене і каже, ой, Сусаночка, ми щось зроблю, давайте ви завтра приходьте на виступ, я її вмовлю. От, і я все одягаюся, наряжаюся, ми приходимо з Евеліною в цю залу, я бачу на величезному екрані Майкла Джексона, який показує, як там заспівати всі свої приколи, там все, і все. Я дивлюсь на це і думаю, боже, і в кінці така, ти можеш бути там серед них, і я все вже там, розумієш? І тут а в закулісі зазвичай буває дуже темно, і там купа людей, дітей, все. І вона так кричить, хто там наступний? Джамаладінова. Я сказала ж, не пропускаю. І я це чую, я стою, це чую, і все. І, коротше, я от знову згадала цю історію, що, ну, типу, а якби я виграла, а якби я поїхала до Джексона, а якби я з ним зустрілася, знаєш. І так багато моментів, які залежать від людей, тож я завжди намагаюся не втрачати момент, коли я можу сказати там дякую, і знову ж таки на твоє питання відповідаючи образливо для мене це, та я все розумію, і я роблю це для себе. Я роблю це для себе. Я роблю це, тому що не можу не робити. Тому що це, не знаю, це моя база. Робити якісно, робити змістовно, робити на роки. Можливо, це не зараз дійде, але точно дійде. Тебе не можна назвати от просто співачка. Ти лідерка громадської думки. Ти виконувала на початку війни, я пам'ятаю, ти шалені гроші зібрала для України. Але ти дуже сором'язливо, так знаєш, скромненько, там особливо про це не говорила в соцмережах. Але ти дуже багато всього зробила. Ну, я думаю, що, знаєш, мені здається так, що, напевно, правильніше все ж таки говорити про якісь заслуги, все ж таки в фіналі, коли ми все ж таки переможемо, ми точно переможемо, і тоді вже, я думаю, що можна буде про це сказати, але в цілому я роблю, все від мене залежне. Я вважаю, що коли сьогодні тема війни в Україні щухає, нам дуже потрібні іноземці. Нам дуже вони потрібні. І як би ми собі тут не казали, що ну і там ідіть, ми самі тут все, і ми самі. Ні, вони нам дуже потрібні. Нам дуже потрібні медійні люди. Я дуже радію, коли приїжджає там якийсь, там от принц Гаррі приїжджав нещодавно. Дуже хочеться, щоб приїжджали побільше артистів. От там Джері Хейл привозила
переможців Євробачення, Немо. Це теж дуже класно, там співачку з Румунії, це теж офігенно. Ну, типу, якісь такі моменти, фестивалі, майданчики. Приїжджав діджей німецький Шиллер, робив сет в Кіті. Це дуже важливі моменти, тому що це дає нам можливість поширювати нашу проблему, бо вона не закінчується. Вона не закінчується, на жаль. Сьогодні оцей запал, не знаю, битися, не знаю, всьому світу розповідати про нашу країну, про свою культуру. Ти все ж таки не тільки представниця України, да, ти ще дуже серйозно і сильно пропагуєш кримсько-татарську ідентичність і цю культуру. От сьогодні оце все в тебе сильніше загорається за 4 роки війни, ніж коли це було там в 22-му? Запал не щух, і я так само переживаю за все і за всіх. Іноді занадто, іноді я себе зупиняю, що я не можу вирішити всі проблеми на світі. Я дуже просто переживательна така натура. Я переживаю за дітей, за в'язнів, а не можеш ти все охопити. І іноді приходиться десь, знаєш, там відмовити. Не всі можеш охопити збори. От я почала нашу розмову з того, що всі навіть збори і благодійні виступи вже якось переходять в іншу плоскість. Там от зараз от звернулося наше бачення, там в них є певна банка, певний збір. Що робити, давай щось придумаємо прикольне. Розумієш вже, яка мова пішла? Так. Не давай придумаємо щось музичне, щось світове, а щось прикольне. Чому? Бо люди хочуть прикольне. І от тут моє завдання, як митця, все ж таки балансувати між цим прикольно і щоб все ж таки я залишалася в цьому собою. Бо я точно не буду співати, скоро вже буде Пасха, ковбаски. І це все, тому що це певна аудиторія, яка, ну, це гумор. Це гумор, і це існує. І коли ми розбирали теж з колегами, чого зараз більше, от теж на подкасті не вистачає, напевно, людям, це от саме такий, знаєш, межа між шансоном і оцим сарказмом, і гумором. Ну, то, виходить, я поки цей аутсайдер. Ну нічого, я почекаю. Для мене це виклик. Для мене це виклик, як виховати або продовжувати виховувати свою аудиторію. Так. Тому що якщо ти будеш підлаштовуватися під тренди, ну, можна дійсно потім десь опинитися, не знаю де. Скажи, будь ласка, для тебе дім сьогодні – це місце, стан чи люди? От де твій дім? Точно, мої діти і чоловік. Мені некомфортно бути не вдома. Я можу сказати, що я в цьому прям чемпіон по переїздах. Іноді мені пишуть там теж колеги там даха-брахи. Ну а чого ти там поїхала в то місто? Ну там і залишишся там на день, поки чумає. Типу, я не можу. От я поїхала там в Бухарест, в мене був виступ, вночі треба сісти в машину, все, літак, знаєш, конями, степами, і дістатися додому, бо я вже все, вже сумую. Я виходить, що дуже така мама-фанатичка, тому що я сумую за своїми дітьми. Я, звичайно, від них теж втомлююсь, але є ще такий момент, який не дозволяє мені розслабитися, не дивлячись на те, що я, наприклад, за кордоном. Я поїхала за кордон, я там сплю в готелі, але в цей момент розумієш, да, де я? Так, що летить, куди летить, над чим летить, мої діти там що, де сплять, няня, бабушка, це все. І, звичайно, це не дає мені можливість от прямо, знаєш, там поїхати відпочити. З ними, от, відповідаючи на питання, де дім, то, напевно, от коли ми всі разом, то дім. Люди.
Так. за своїм будинком, за місцем, де ти народилася. От ти сумуєш? Сумою. А особливо якось це все ж таки проявляється більше от в цей період. Весна, літо. Напевно, тому що я ж коли і студенткою в Київській академії була, то я теж їздила додому, виходить, з 17 років тільки на цей там період. І тому для мене це така, знаєш, от спрацьовує якийсь такий внутрішній годинник, що треба в Крим. І це треба в Крим, тому що я пам'ятаю, що ми і 3 травня вже купалися в морі. То була температура 21 градус. Я приїжджала, і ми збирали ці листя зелене, мама закатувала, я збирала їй на сарма. І потім там біжали на море. Зараз дуже важко мені бачити саме якось дерева інжиру, тому що він повністю у мене асоціюється з Кримом. І коли я бачу, наприклад, там берег Франції, в них дуже подібні. Капець, як от. Мене просто вже всі кажуть, що я, знову ти прямо зі своїм Кримом. Ну я кажу, все, Крим, Крим. Тому що все, що має море, гальку і інжир, для мене Крим. Ти, напевно, в 13-му, десь році була в Криму останньому? Я була в 14-му, якраз до окупації. Ти пам'ятаєш той день, коли ти поїхала? Бо, наприклад, я все частіше повертаюся в той день. Я була востаннє в 21-му році. У мене була можливість їздити в Крим ще. І я пам'ятаю, що я їхала, і я чомусь так сильно плакала. Хоча всередині мене взагалі не було відчуття, що я більше, наприклад, найближчим часом не зможу приїхати. І я так часто повертаюся в той день і так згадую, а з ким я бачилась? Так треба згадати, фотки, можливо, я фото робила якісь. Я дуже часто повертаюся. В ту свою поїздку я об'їздила, дуже багато місць, яких я не об'їздила за все своє життя в Криму. І тобто я тепер подумки повертаюся в той день і згадую його, думаю, щось, моє тіло, напевно, відчувало або реагувало. І я реально вперше так сильно плакала. Ти пам'ятаєш свій останній раз? Так, приїхала Евеліна, її доньки, Селім, чоловік її. Ми всі зібралися, багато їли страв. Це було якось дуже по-сімейному. Приїжджали до нас багато родичів, ми їздили кудись постійно. Так, це було дуже-дуже так по-домашньому. А чи уявляєш день, коли власне приїдеш? Уявляю, дуже уявляю. Це наш двір, який зараз виглядає як якийсь марокканський сад. Тому що, уяви собі, коли батько мій саджав ці пальми, а він в мене просто фанат пальм, такого фаната ще знайти. І вони були, десь такі. А тепер вони просто, я не знаю, височенні. Там навіть і краю не видно. От справжні, знаєш, такі, як в Еміратах, в Дубаї, там такі височенні пальми. І спочатку він їх так саджав, щоб пересадити, але це, знаєш, як буває, нічого не буває, як то кажуть, нічого не буває вічного, ніж тимчасове. Так він тимчасово посаджав, а потім вони всі там вже залишились, і тому воно так плотно, знаєш. І я думаю, що там прям класно влітку, є така тінь, справжня тінь від рослин, тому класно. А про що ти мрієш після перемоги, як артистка і як людина? Я мрію відпочити. Я думаю, що я би взяла дітей і просто, не знаю, скільки, місяць, 2, скільки я витримую, насправді я ще та фанатка, попрацювати, і я би просто нічого не робила би. Але мені здається, що робила би. Це я зараз так кажу, давай запишемо, потім подивимося. Ні, артистично якраз воно зовсім не співпадає.
Для артистичності треба пахати кожного дня. Пашеш просто кожен день. І ці вимоги, вони не закінчуються, тому що я хочу створити щось абсолютно масштабне. Я зараз, у мене такий настрій, у мене, знаєш, такі ноздрі розсунуті. Я зараз сідаю кожен раз за клавішні. У мене зараз назріває. Я не знаю, що це буде. Я не знаю, це сингл, альбом, не знаю. Але от хочеться щось таке абсолютно інше. Я хочу дуже класно поробити сучасну кримськотатарську музику. Для мене це просто незакрита тема. І я відчуваю свою провину після 1944. Я прям відчуваю це. Я мала дати наступним синглом щось дуже подібне. Умовно, це не значить, що це не має бути та ж тема чи що. Але саме хочеться просувати ще більше в сучасній музиці, в електронному звучанні, кримськотатарську. У мене є поодинокі історії, от як на Вирії ми робили з Сєвдемцені. На жаль, от диви теж така історія. Коли я випускаю цей сингл Сєвдемцені, то Делікібі, тобто я запускаю це на Турцію, я запускаю це усюди, наче дивіться, от класна пісня, і вам буде зрозуміла, і вона кримськотатарська, і от я кримськотатарська, і все, наче пазл. Але ні, в цей момент в них що? А в них вибори. І все, і мені кажуть, це не на часі, радіо не на часі, всі медіа кажуть, ой, давайте присилайте пізніше, а потім нічого не склалося. Коротше, я до того, що або треба щось ще потужніше, щоб вони точно не відвертилися. Коротше, треба робити. Треба робити, і мені хочеться зробити цю історію з кримськотатарським саундом. Хочеться робити англомовний матеріал, хочеться робити українську музику, тому що в мене ще по секрету, знову тобі, в мене ще добра половина альбому. Спочатку я думала, рух мій буде складатися з 2 частин. Так. Але потім я зрозуміла, що я встигаю зробити тільки першу. І все. І лавочка закрилась. Але в мене ще друга частина, яка недороблена. А там є дуети, а там є стільки пісень. Тож в мене, завдань, як ти розумієш, Виграти Греммі. дуже хочеться. І я чомусь вірю, що саме тобі це вдасться. Дуже хочеться. До речі, знаєш, я дуже хотіла Що? зробити комплімент і сказати, що пісня остання з Шатур Гудуру, вона просто Ой, Боже, класна. це класно, що ти згадала. От бачиш, це моя свідомість. Вона шукає постійно. От в мене була з Сулейманом така історія. Він мені надсилає пісню і каже, ой, слухай, могла б ти послухати, додати якісь там свої прикольчики, можливо, щось порадити мені по вокалу, покращити, ла-ла-ла. Я йому наспівую, просто диктофон. Він каже, блін, в тебе так класно звучить, а може це буде дует? Я кажу, давай. Стилістика, яка, в принципі, в мене не траплялася в моєму репертуарі, а мені все одно. Я за музику, я за будь-який кіпіш, якщо в цьому є музика. Рок, джаз, поп, соул, фанк, байдуже. Важливо, що в цьому є сенс, це дуже важливо. І в цьому є музика. Тож класний трек, дуже слухайте всі, хто не слухав, Єльві Тютюн. Кльова пісня. дуже. Чи є в тебе якісь ритуали, коли ти виходиш на сцену? Помолитися. Да, ми завжди, Бекір поряд зі мною, ми завжди читаємо дуа. І це дуже важливо для мене. Попросити, подякувати. Це такий ритуал. Розспіватися, звичайно, бо це важливо, тримати свій голос в
тонусі, зібраним. Але в цілому дуже такі базові речі. Це Фінально, де твоє місце сили в Криму? Кочукозень. Кочукозень – моє місце. Там все моє. Моє море, мої гори, Харбовашкін сад. Чохсава. Звісно. Зустрінемось після вже Гремі, да? Як Да, отримаєш? Ще раз кличу. Чохсава. Сава, звісно.